Четверо загиблих, серед них 10-річна дитина, 43 поранені, серед них четверо дітей. Ще восьмеро попередньо знаходяться під завалами. Дві російські ракети зранку влучили в житлову дев'ятиповерхівку та навчальний заклад у Кривому Розі. Повністю зруйновані квартири з 3 по 8 поверхи. У Кривому Розі працює два оперативні штаби. Там можна отримати їжу, воду, меддопомогу та будматеріали. Написати заяву про матеріальну допомогу. Біля 9 ранку по місту два ракетних удари, один в 9-поверхівку, немає від 3 до 8 поверху взагалі, в одному з під'їздів. Також один учбовий корпус техніко-економічного, це в минулому катера. Нами розгорнуті штаби, один штаб на вході в 60-ту школу, другий штаб на вході в центральний корпус катера. Там і продукти, і медикаменти, і вода, також розселення, якщо комусь потрібно розселення, заяви на компенсацію, вже підвезені будматеріали, це і плівка, і ОСБ, тарпаулін, все, що треба. Ми працюємо.